На Донбасі бойовики з важких гармат вдарили по мешканцях Луганського, обстрілювали їх із артилерії 122-го калібру. Дивом, ніхто не постраждав. Тепер люди залишилися без електрики. З передової матеріал наших кореспондентів. Село Луганське. Ремонтні бригади відновлюють лінії електропередач і газопровід. Мирні жителі оговтуються після пережитого. Окупанти обстріляли з артилерії житловий сектор. Десятирічна Діана каже, осколок від снаряда пробив вікно і пролетів за кілька сантиметрів від неї. Потім я спугалась і я подумала, що це дуже сильно близько. Ну, це правда близько було. Плохі дяді, більше так не робите. Місцеві знають, звідки до них прилітають смертоносні сюрпризи. З сторони Горловки діто літіло, знову Горловки з тої сторони літіло. В цьому році перший раз. Постраждали помешкання місцевих жителів, вибиті вікна, пошкоджено дах. Також було зруйновано підстанцію електричну, пошкоджено промислову мережу електрожилення та високовольтну мережу. Армійці фіксують загострення вздовж усієї лінії фронту. На північному фланзі Світлодарської дуги ворог вдарив з великокаліберної артилерії по Троїцькому. Основну приблизно где-то 120-125 артилерійських, смотрите, буквально от по пояс. Це нульова позиція наших бійців біля села. Солдати кажуть, таких обстрілів тут не було від лютого 15-го року, коли точилися бої за Дебальцеве. Там було все, 120-ти, 80-ки, САУ і працював танк. Давненько такого не було. 3 роки тому на цьому місці загинув екіпаж нашого танку. Бійці встановили тут меморіальний знак, а танк так і залишився. Бойовики тепер бачать його, мов, на долоні, і використовують як орієнтир для наведення своєї артилерії. Извините, як-то його замаскирувати чи вбрати, у нас просто немає можливості. Канонада уздовж лінії зіткнення гриміла без перестанку, тому військові намагаються якнайменше перебувати на відкритій місцевості. Кажуть, окупантам надійшов черговий конвой тилового забезпечення з Росії, тож снарядів вони не шкодують. Да, більше сотні – це однозначно, тому що за півтора суток, я ж говорю, голови ніяк було підняти. Руслан Сміщук, Ігор Лівінок, Андрій Костюк, Сергій Байдала, телеканал «Інтер».